Миколаївський яхт-клуб – найстаріший в Україні. Не одне десятиліття звідси традиційно стартують регати. Місцевою пам'яткою є і будівля обласного яхт-клубу, яку звели ще у 1905 році. Миколаївці приходять сюди відпочивати, а юні яхтсмени – за наукою і досвідом. Яхт-клуб не міняв свого призначення. Тут завжди миколаївці навчалися вітрильному спорту, ну, і різні були види спорту, були і гребля, і плавання, і стрибки, воду, і навіть хокейна команда міська була. У вересні 1987-го саме звідси весь Миколаїв проводжав у навколосвітню подорож екіпаж яхти «Ікар». Судно тоді ще Миколаївського кораблебудівного інституту і досі пришвартоване неподалік. Ключові елементи агрегату згодом були модернізовані, і «Ікар» отримав нове народження. Щоб ви розуміли, це около года рождения. Это... Ушла одна лодка з Миколаєва, повернулася зовсім друга. Тобто, звісно, це не було. Щоб ви розуміли, це було близько року ходіння. Тобто пішов один човен з Миколаєва, повернувся зовсім інший. У нього був такий бойовий, побитий вигляд. Як військовий корабель з бойового завдання повернувся. Він із чорного металу зроблений. Потьоки і ржі мали місце. На базі обласного яхт-клубу зараз функціонує дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву з вітрильного спорту. За словами Інеси Тараненко, це місце, в яке швидко закохуєшся і куди завжди хочеться повернутися. Я і працюю в цьому яхт-клубі, і я відпочиваю тут, тому що тут мої внуки повиростали, тут мої діти повиростали, тут ми всі повиростали. Так що це наш рідний дом. Ми без яхт-клуба себе не уявляємо. У вітрильний спорт беруть із 6 років. Мені подобається цей вид спорту, що тут є адреналін. Є на всі групи мишць, в гонці все працює. І мозки, і руки, і ноги. Івану Антіпіну зараз 12. Він вже дворазовий чемпіон України з вітрильного спорту серед юніорів. Ходить під вітрилами вже 3 роки. Мій батько привів мене до початку сезону. Я перший рік відходив на хвості. Другий починав заробляти медалі. І третій рік я вже став чемпіоном України. Мені сподобалось, як красиво ділили повороти і красиво брали старти. Хоча в спортшколі навчаються лише до 23 років, вітрильний спорт не має вікового обмеження. Костянтин Гарнага має чималий досвід. Він – капітан яхти «Спрей», кандидат у майстри спорту. Сам себе скромно називає любителем. Я прийшов сюди в дитинстві. Десь в 10 років я сюди потрапив. Привів мене сюди мій друг, мій однокласник, якому я безмірно вдячний за це. До сьогодні бачимося і дружимо. Знаєте, як прийшов, так і залишився. До вітрильного спорту залучає і своїх дітей. Особливо йому до вподоби крейсерські походи, коли декілька днів разом із юрбою вихованців спортшколи залишаються сам на сам із водою. Ми ходимо вниз по течению в сторону моря. В море стараємося не виходити, тому що немножко опасно. І проводиш, коли... 3-4 дня. Ми ходимо вниз за течією, у бік моря. У море намагаємося не виходити, бо трохи небезпечно. Коли проводиш 3-4 дні з дітьми, починаєш відчувати себе молодшим, а по них видно, що вони трішки набираються досвіду, стають трохи мудрішими і дорослішими. А ти стаєш молодшим, і дитячості собі більше дозволяєш, ніж в звичайному житті. За натхненням сюди приходять не тільки яхтсмени. Віктор Стогнут приїхав зі Львова спеціально на пленер. Настільки чудесна погода і настільки гарне небо, що навіть і вода прекрасна, яхти гарні, що тут міняти навіть не потрібно нічого. Так як то воно саме як природа показує. В природі нічого не поміняєш. Так само і тут воно все відповідає своєму місцю. А от родина Штапенків живе в Миколаєві, щоправда, на іншому кінці міста. Десятирічного сина Дмитро привів сюди вперше. Як клуб, він змінився в лучшу сторону, дуже багато красивих яхт. Яхт-клуб змінився на краще. Дуже багато гарних яхт, і все-таки комерсанти розбудували гарні кафе. Я ось після сьогоднішнього дня думаю, що ми з дружиною будемо частіше приходити з дітьми.
З початком вітрильного сезону щотижня тут відбуватимуться регати різного рівня, тож свій шедевр зможе намалювати кожен охочий.